Причина вибору такої доволі вузької теми полягає в особливій актуальності теми для нашого архіву. Я хочу трошки продемонструвати наш досвід і десь порадитися з людьми, які мали подібний досвід, або, може, мають якісь свої думки з того приводу. Тобто, що ми робимо добре, що ми робимо не так. Досвід був набутий, як багатьом із присутніх відомо, під час проєкту резервного копіювання, відкритого одразу після початку війни, коли українські архіви терміново завантажувалися у безкоштовні хмарні сховища, надані Американською спілкою фольклористів та університетом Індіани за сприяння нашої української етномузикологині Ірини Волошиної. На цю тему є чимало інформації, загалом такої загальної інформації, коли, наприклад, Андрій Вовчак розповідав і вірніше опублікував у 18-му випуску етномузики загалом про цей проєкт, більше зупинившись власне на своєму університетському архіві. Я виступала із розповіддю про те, як відбувалося резервне копіювання в нас в лабораторії на нашій конференції дослідників червоноруських земель. Частково тему резервного копіювання, ну не тільки власне хмари, а просто резервного копіювання заторкував Олександр Кропивний, розповідаючи на недавній Європі світ, якщо я не помиляюся, і так само він має на цю тему дві статті в проблемах етномузикології і в найсвіжішому випуску етномузики. Так само теми оцифрування, скажімо так, текстових матеріалів торкалася кілька разів. Торкалися харків'янки Галина Лук'янець та Світлана Коновалова, коли розповідали про Слобожанський архів, навіть і в тому числі і вчора. Що я хочу, на чому я хочу тут зосередитися? Під графічними матеріалами я маю на увазі матеріали паперові. По аналогії, як у нас в архіві, є такий глобальний поділ на два основних підархіви. Це фоноархів, який ще зараз називають аудіовізуальним, але частка візуалу в нас настільки є незначна, що ми на нього далі продовжуємо казати фоноархів. Тим більше ми маємо на увазі під ним весь комплекс і оригінальних, і плівок, і копій. І у нас є так званий графоархів, паперовий. Отож, що таке наш графоархів? Графоархів – це дуже велика і дуже вагома частка нашого архіву. І графоархів з фоноархівом зв'язаний у нас архівними шифрами взаємними. І зараз, як так само, можливо, відомо багатьом присутнім, такий роздільний спосіб архівування матеріалів є непопулярним. Ну, принаймні, коли стосується цифрових архівів, то зараз прийнято взяти одну папку, запхати туди всі види даних, аудіо, відео, папери, фотографії, і там це все тримати. Але оскільки ми маємо, наш архів є одним із найдавніших, і це є наш плюс, але це є і наш мінус. У нас маса аналогових матеріалів, серед яких, власне, звук і чимало паперів. І ці папери в нас є доволі непогано впорядковані. Принаймні, коли говорити про конкретно про графоархів, як такий частину архіву, яка є впорядкована. Тобто всі матеріали зареєстровані, розподілені за конкретними колекціями. Кожна експедиція має свій порядковий номер і так далі, і так далі. Така є специфіка нашого архіву. Власне, громадження графоархіву розпочалося з приходом до етномузикологічної роботи в нашій консерваторії Богдана Луканюка наприкінці 80-х років. Якщо так порівняти, як виглядали графічні паперові фонди за часів Гошовського і за часів Луканюка, я можу показати дві невеличкі, дві невеличкі схемки. Так, це, власне, схема архіву Гошовського. На фонозаписи ми зараз не дивимося, я про них взагалі говорити не буду. Тобто, частка графічних матеріалів – це якась польова документація. І під первинним і вторинним мається на увазі, що первинний – це все, що привезлося з поля і поклалося в архіві, а вторинний – це те, що якоюсь мірою опрацьовувалось. І от, власне, все, що опрацьовувалось, це була архівна документація, яка зазначалася в так званих архівних інвентарних книгах. Зразочок такої книги я зараз покажу. Ось вона. Тобто тут реєстрації підлягала кожна окрема пісня, але крім того, Гошовський вже запровадив облік експедицій
за статусом збирача, тобто всі консерваторські експедиції він виділив в окремий фонд. Ну, так чи інакше, оце практично були часом чи не єдині папери. Ще зразок паперів часів Гошовського я можу показати ось, тільки зараз секундочку переверну. Це якісь транскрипції, переписані на окремі листки, і такі транскрипції могли бути, могли не бути. Вони могли десь задаватися там студентам на домашнє завдання, студенти могли щось опрацьовувати, але систематичного графу архівного опрацювання за часів Гошовського не було. Систематичне опрацювання було в нас запроваджено тільки в часи Богдана Луканюка. Зараз я повернуся до схеми нашого архіву. Тут я, власне, забрала повністю аудіоколекцію, бо ми про неї сьогодні не говоримо. І паперові матеріали нашого архіву – це графоархів і нотоархів. Про нотоархів я розповідала також нещодавно на київській конференції. Це йдеться про рукописні транскрипції. Вони там організовані зовсім за інакшим принципом, не таким, без тої ієрархії, експедиції, сеанси і так далі. Власне, говорячи про графоархів, ми маємо колекції так звані державні, за які колись платили відрядження. Тобто ми їздили як представники консерваторії там, чи кафедри, тому ми так і залишили шифр букви ЕК. І приватні, тобто це є одиночні студентські експедиції особисті, так, експедиції НІ – це окремі маленькі архіви окремих збирачів, які задепонували їх в нас в лабораторії. Ну, це могли також бути і студенти, які назбирали дуже багато, і їм виділявся окремий фонд. І, власне, яка це була документація? Це є супутня документація, тобто листки збирача, плюс якісь польові записи, і, крім того, текстові та нотні транскрипції. Треба сказати, що формування графу архіву відбувалося дуже стрімко тому, що Богдан Луканюк запровадив дуже жорсткі норми після експедиційного опрацювання. Студенти, які виїжджали по суті двічі на рік, теоретики влітку, а там народники, хоровики виїжджали восени. Ну, зокрема, теоретики не мали права піти на канікули, а повинні були повністю зробити схематичні транскрипції, заповнити листки збирача, тільки тоді їх відпускали на літо додому. Я, власне, можу показати один зразочок листка збирача. Зараз, секунду, я приготувала, де є написана дата сеансу. Ну, якщо не знайду, то я просто на словах скажу, що дата проведення сеансу була 22 червня, а дата чистового виповнення листка збирача була 26 червня. Ось людина заповнила зробила повністю, опрацювала сеанс, тобто виповнила листок збирача та зробила всі транскрипції, і тоді пішла на канікули. Як виглядають на практиці наші графічні фонди? Ось це, наприклад, наша шафа із експедиціями консерваторії. Багато кому вони є знайомі. Як бачимо, вони є дві полиці в два ряди. Ну, там не видно, але перші експедиції, які стоять в задньому ряді, у цьому верхньому, вони є такі тоненькі, часом навіть згруповані там з першої по п'яту в одну папку і так далі, тому що опрацьовувалися в першу чергу ті експедиції, в які їздили вже за часів Богдана Луканюка. Опрацьовували ці матеріали, як я вже сказала, студенти. Крім того, брали участь в обробці і лаборанти, але лаборанти частіше, власне, опрацьовували якісь старі матеріали. Ну, все одно, оцей от ряд задній і оцей от передній – це наш, скажімо, такий наш золотий фонд. Це опрацьовані по всім правилам матеріали. Ну, я можу показати, наприклад, як виглядає якась от взірцева, припустимо, папка, тому що, можливо, не всі бачили. Тобто це є окрема архівна справа, вона є підшита, вона має свій інвентарний опис. Ось, наприклад, це 54-та експедиція, в якій була я. В інвентарному описі є список всіх документів, ми маємо там план села, маємо план навіть церкви. Ось пішов листок збирача, причому великий, де є всі абсолютно дані, всі можливі потрібні дані про обставини проведення сеансу, інформація про інформантів, список пісень. Далі продовження про обставини проведення сеансу і про музичні дані виконавиці, ставлення до збирачів, музичні традиції села і так далі, і таке інше. Ось закінчується листок збирача, починається бланк з хронометражу, який нас веде до фонографічного архіву, і далі, власне, починаються
текстові транскрипції, і після того згодом йдуть нотні транскрипції. І таким чином оформлялася кожна окрема експедиція в кінці 80-х, ну, практично всі 90-ті роки, і почала ця вся красота згасати вже десь у 2000-ні, коли почали скорочуватися години, коли стало менше експедицій, коли перестали експедиції оплачуватися і так далі. Ще покажу фотографію, як виглядає наш другий фонд, власне, тих студентських записів. Ось він, ось. Тобто тут є якраз опрацьована частина цих записів і неопрацьована частина цих записів. Тобто кожен студент робив індивідуальну експедицію. На кожну таку експедицію, тут практично експедиція дорівнювала сеансу. Сеанси в експедиції не групувалися, бо часто це був для студента перший і останній виїзд за народними піснями. І от студент здавав свої матеріали, на це заводилася окрема папочка, де лежала касета і, крім того, якісь польові зошити. Ось. Коли ця експедиція опрацьовувалася самим студентом, її приймав викладач і, в свою чергу, приймав їх, як правило, Любомир Кушлик, і, в свою чергу, він же передавав ті всі папки лаборантам. А ми вже робили чистове до опрацювання цих матеріалів, тому що, ну, студента, якщо він мав там півроку фольклору, неможливо було його за цей час можна навчити і транскрипції, і архівуванню, і всьому-всьому решта. Тому допрацьовували це діло лаборанти. Як правило, у нас було мінімум два графоархівних лаборанти. Ми опрацьовували на ставку до 1000 пісень щороку, тому можете уявити, звідки взялися оці всі величезні папки. І, власне, оці от зелені папки, які знизу, це все є опрацьовані експедиції, які вже є окремі і підшиті. А оце, що все стоїть в окремих папках, це те, до чого руки не дійшли, тому що в нас почалася епоха оцифрування. Лаборанти почали цифрувати наші аналогові носії, які в нас від 58-го року, які сипляться і так далі. Ми переключилися ніби на те, що є важливіше, і оцей весь паперовий фонд стояв у нас неоцифрований. І, власне, що ще варто уточнити під оцифруванням, я не маю на увазі, що ми, подібно до харків'ян, перенабирали тексти, стенограми і так далі. Ні, йдеться про створення графічних файлів, тобто різним шляхом, за допомогою сканера, фотоапарату, телефону і так далі. Але йшлося саме про таке оцифрування. Власне, ми ніколи не задумувалися про те, щоб цифрувати наш архів. Це було в нас якось в таких дуже далеких перспективах, і ми хотіли це робити так, як треба, щоб, можливо, дійсно зробити набір, ну, принаймні, текстів, ну, можливо, колись і нот. І тут почалася війна, і ці всі наші дорогоцінні матеріали стали під загрозою фізичного знищення, бо папери, як ви знаєте, дуже добре горять. Ось. І коли ми фактично цілим гуртом, ну, фоноархівні записи заганяли Юрій Рибак, Вікторія Ярмола в Рівному, а ми з Ларисою Лукашенко все фоноархівне заганяли у Львові, Ірина Федун подала ідею, чи, верніше, наполягла, треба цифрувати архів. Ну, треба, то треба. І я вже розповідала про це на ЦІМПі, що ми займалися цим цілою лабораторією, брали родичів, знайомих, і Ірину Клименко, в тому числі з родичами і так далі. Тобто гуртом ми це все діло робили. Ну, після того я поїхала зі Львова, і це всім ділом опікувалася вже Лариса Лукашенко, волонтерів стало ще більше, активно допомагали дуже наші студенти. Євгенія Кромпотич, Ольга Мічуда, Лілія Ганушевська, вони це робили і ну, головною мірою допомогли з дистанційним опрацюванням. І так, скільки це вже говорю, 15 хвилин, треба тепер переходити, власне, до кухні цієї всієї справи, яким чином ми це все цифрували. Ну, зрозуміло, що методів є два – фотографування або сканування. Ось. І вибір конкретного способу, чесно кажучи, на сканер ми спочатку не розраховували, тому що у нас був звичайний сканер такий з кришкою, де треба розгорнути, покласти, воно довго і нудно їздить по тому зображенню, і це було нерентабельно. Тому у нас був один, чи здається два, він потім поламався, цифрові фотоапарати, були телефони, і це все фотографувалося і скидалося на наш ноутбук. Після того файли обов'язково переіменовувалися одразу ж. Ми цифрували, фотографували окремими експедиціями. Тобто взяв папку, зробив, пішов, завантажив. Щоб не було плутанин, тут же почалося нове, а там лишилося старе і так далі. Крім того, ну, скидали часом із телефону на ноутбук, але
особливо волонтери, частіше фотографували на телефон, а потім просто розшарювали папку з фотографіями, і ми їх стягали, я їх в основному стягала до себе на стаціонарний комп'ютер, перейменовувала і тоді вже заливала Хмару. І завдяки тому, що ми дуже строго дотримувалися наших архівних стандартів, я от щойно перед перервою почула краєм вуха, що були оцифровані 100 папок з матеріалами. Я, на жаль, ну, тоді, коли Галя підганяла і казала, що все, в нас немає часу, і пані не мала часу розказувати, як саме вони цифрували і що вони з тим робили, то я повинна сказати, що ми тратили час на те, щоб ці матеріали одразу ж впорядковувати на жорстких носіях і вже в хмари вантажити порядковані матеріали. Ось, власне, вертаючись до наших хмар, можемо. Видно мій екран? Так? Видно хмару? Так, Ми так. бачимо, що є окрема папка графу архів, окрема папка ноту архів. Всередині, власне, графу архіву ми маємо ці фонди, про які я казала: експедиції, консерваторії НЗ та НІ. І спочатку ми пробували вантажити просто окремими папками. Отак, от є в нас експедиції, припустимо, нас там є тих геків там 250 штук. Ну і ми вантажили перших, ну завантажили ми перших 50 і зрозуміли, що діло погано, тому що Google Drive дуже-дуже тяжко от промотує і підвантажує файли. Тому ми спочатку погрупували експедиції десятками. І таким чином вже було легше, принаймні тут нічого не треба підвантажувати. Перший рівень ми маємо на екрані, він вантажиться дуже легко. Далі, в рамках кожної конкретної десятки, як бачите, не всі папки виявилися на місці, тому це так само зразу тут зазначено. Але, наприклад, подивимося будь-яку іншу папку, от, наприклад, 40-ві, це вже починається якраз на межі періоду Луканюка і закінчення ще періоду Любомира Кушлика і Юрія Славинського. Ми вже маємо тут кожну окрему папку на кожну експедицію, і вже в рамках цих експедицій ми не робили більше ніяких додаткових градацій, що тут у нас фотографований листок збирача, а тут у нас фотографовані тексти, а тут у нас мелодії. Ні, по-перше, не всі справи були підшиті однотипно. Часом спочатку йдуть мелодії, часом тексти. Ну, мало би бути уніфіковано, але що є, то є. Але, ну, принаймні, ми просто фотографували це все підряд і нумерували файли за допомогою автоматичної нумерації, і тут вже не видно, де закінчується листок збирача, а де починаються ноти, але при бажанні це все можна подивитися. Так що практично, ну, проблема була, перед нами поставала, власне, чим цифрувати, як ті файли ідентифікувати і впорядковувати, і яким способом завантажити. Ну, і всі ці три речі є між собою пов'язані, про що я вже сказала. Треба додати, що влітку сталася дуже гарна подія, коли завдяки Ольгі Зайцевій ГЕРС, співробітницю Центру українського та канадського фольклору імені Кулів Альбертського університету, нам подарували безконтактний сканер, який сканує швидко і якісно. От як зразок я можу показати, наприклад, це є фотографія. О, знаєте, я не поручуся, чи це є фото, чи це є сканер, принаймні такий. Ну, верніше, сфотографовано досить гарно, немає ніяких країв, але на моє прохання наша лаборантка Ліля Ганушевська відсканувала вчора мені той самий листок на сканері. Як бачите, тут зразу видно, що гарне освітлення і так далі. Тобто зовсім інакша якість зображення. Ну, це все закінчуючи про те, як це все гарно і позитивно, додам, що всього було оцифровано близько 33 тисяч. Не оцифровано, було одержано близько 33 тисяч зображень, і які у нас, власне, мінуси. Ну, мінуси такі, що якість відсканованих документів дуже різна. Різне освітлення, різна роздільна здатність, тому що в кого які там налаштування на телефоні стояли, ми тим всім не бавилися, тому що ми дуже спішили це все робити, і оцифрування почалося ще в березні місяці. Багато де є перекоси зображень, за винятком, власне, оцих от безконтактно відсканованих, тому що вони вже лежать гарно, і там цієї причини немає. Є деякі фотографії дублюючі.
яким чином ми, власне, довідалися про ці проблеми. Після того, як ми в основній масі завантажили архів, доцифровувався тільки, власне, архів студентських записів, наша студентка тоді ще, вона зараз вона лаборантка, тоді студентка Ольга Мічуда, зробила ревізію всіх матеріалів ГЕКів. Фонду ГЕК. До речі, фонд ГЕК з тих 33 тисяч, що я сказала, він складає більше половини від фотографованого. Ну, власне, можете подивитися, якщо видно, якого плану похибки вона завантажила. Ага, власне, які то, що там не те освітлення, там не та роздільна здатність, це я вважаю, що це дрібниці. Гірше є, коли фотографії є обрізані, тобто частина інформації не попала в кадр, і коли фотографія неякісна. Ну і бувають варіанти, коли взагалі є якісь фотографії відсутні. Ось, от ми бачимо перелік цих цілих похибок. Ну, вони ще так скажемо, вони поки що зауважені, але ще не виправлені, тому що це треба дуже довго з тим всім порпатися. І треба знайти потрібну папку, сфотографуватись потрібну сторінку, подивитися, який вона номер має в хмарі, за таким самим номером її поставити в хмару і так далі. І, власне, з цим нумеруванням окремих файлів є так само велика незручність, але ну, на телефонах, фотоапаратах інакше не можна. Але зовсім ситуація міняється, коли ми скануємо нашим новим красивим сканером. Наприклад, зараз наші студентки сканують інші матеріали, щоб так наполягти, що от ідеально зроблені, в нас є от ці два фонди ГЕК і ГНЗ. Навіть ГНІ зроблені трошечки гірше. Але ми маємо масу матеріалів, які до нас приїжджають від окремих збирачів. І, наприклад, у нас от є дві величезні колекції, які нам дісталися від Ори Стаяцького і Степана Мишанича. Це є студентські матеріали, і там, як правило, є касета і є зошит. Є касета і є зошит. І, звичайно, що ці всі зошити треба також сканувати. І тепер, коли вже в нас є сканер, коли вже дівчата опанували його, то вони сканують не окремими JPEG-ами, а вони зразу зроблять один великий PDF. Тобто від першої сторінки зошита до останньої це є один PDF-файл. І, власне, тут немає небезпеки, що щось там обріжеться, щось там не відсканується, щось там не різке, це все зразу можна контролювати. Лариса Лукашенко, власне, подавала ідею, що із часом нам можна всі ці матеріали. Оці всі наші, як я показувала, наші маленькі джіпешки, яких є 33 тисячі, можна так само групувати в PDF-и, обов'язково після ревізії, після виправлення всіх там тих похибок. І тоді не буде тут величезна купа цих файлів, а будуть, наприклад, на одну експедицію буде один PDF великий. Ну або може на сеанси, це вже треба буде думати. На перспективу, звичайно, що це все діло хотілося би зробити не в вигляді зображень, а в вигляді, скажімо так, розумного оцифрування, тобто перенабрати як мінімум тексти стенограми і, можливо, там десь на перспективу ноти, щоб могти їх аналізувати, там перетворити їх в файл XML і рахувати четвертки, восьмі і так далі, так як це зараз виявляється, за чим програмісти плачуть. У нас матеріалу для того просто море. Хай програмісти з нами зв'язуються, ми їм роботу можемо підкинути. Ось, без проблем. Але дуже хороша є розробка в нас стосовно листка збирача. Ми не будемо ручками писати в бордівських файлах, робити таблички і переносити, по суті, зміст наших листків збирача в бордівські документи. У нас за ініціативи Лариси Лукашенко і її чоловік Маркіян Кушнір, який програміст, розробив нам прекрасну базу даних під це все діло. Ми її обговорили чемно на засіданні кафедри, багато чого нарадили. Лишається тільки дрібниця почати це опановувати, апробовувати. Ну, завдяки тому, що в нас все є в хмарах є зображення, в хмарах є аудіо. Можливо, десь колись ми зможемо залучати на дистанційне опрацювання цих матеріалів. Наприклад, як я знаю, що в 2014 році ми з Андрієм Вовчиком були, не буду казати де, але там виступала представниця університету Альберти Наталя Кононенко, яка просто показувала, як будь-хто бажаючи може зайти на їхній сайт, взяти собі шматок аудіо і транскрибувати текст і їм прислати. Тобто, ну, я за це не буду говорити, бо я не є, як би то сказати, не накреслюю стратегічні плани роботи лабораторії, але це є дуже добре. Те, що ми сфотографували свої графічні матеріали, те, що в нас є порядок, те, що ми можемо ними користуватися, це надзвичайно важливо, тому що я би сказала, що оцифрування графічних документів трошки недооцінюють. От навіть я уважно читала статтю Олександра Кропивного про його там, ну, як ви там бачите цей цифровий репозиторій і так далі. Ну, про графоматеріали я тільки знайшла, що в них там, що у вас є
низка коробок, які стоять в шафі. Ну і що десь там якась частина архіву, очевидно, оцифрована, але воно там якось так сказано, що якісь тут додаткові документи. Ну, тобто воно якось не сприймається мені як окремий такий, знаєте, шмат архіву. Ну, можливо, Іра Клименко мене виправить і так далі. Дуже приємно чути, що це оцифрували 100 папок про те, що я казала перед моїм виступом, краєм вуха я вхопила. Можливо, Іра так само скаже, а що в поляків в тому сенсі? Вони сканують свої папери, чи в них... Добре. Ось, і ну, можна так закінчити трошки пафосно, щоб ще лишити 3 хвилини на якісь можливі запитання. Климент Квітка в одній з своїх праць, вибачте, забула за тяжкою головою, який саме казав, що немає мети людям, які займаються дослідженням народної музики, тільки її збирати. Якщо воно буде тільки збирати і не буде наукового дослідження, це буде до нічого. І, власне, а як її досліджувати, якщо ми не маємо транскрипції? Якщо ми не маємо документації, ми не маємо транскрипції. Це за виразом Грунгостеля і Закса буде мертвий капітал. Тому я вважаю, що ми зробили дуже добре, що наш капітал, принаймні в такому вигляді, зараз є оцифрований. І закликаю всіх, хто має дещо старіші архіви, бо, наприклад, кажу в Андрія Вовчика, йому нема що цифрувати, в них вся цифра. Хто має якісь папери, це можуть бути польові чернетки, ну будь-що, що стосується аудіоматеріалів, не нехтуйте цими матеріалами, бо без цієї супутньої документації і без транскрипцій, на які були потрачені час, зусилля і так далі, аудіозаписи є не особливо і вартісними. Ну, на цій ноті, можливо, я і закінчу. Дякую за увагу. Ще є 3 хвилини. Дякуємо, пані Ліна. А чи є питання до такої фантастичної, змістовної доповіді? Я хочу сказати, Я що можу. я не перестаю пишатися взагалі вашою організацією. Так, є питання у пані Ірини Клименко. Прошу. Ну, там вони тут стільки разів називають, що не можна ж не сказати. Ну, ясно, що Ліна просто, ну, це така фантастична людина, і я просто це завжди плачуся, що в мене такої не виросло. Я собі не виховала такого хронителя архіва, як це називається, така посада. У мене це якось чомусь змінні, ну, дівчатка, хлопчики, щось. Всі щось роблять, але так, щоб це було от в одних руках, і не мені, якось бачиш, ти до мене взиваєш. Ну, я би мала трошки іншим займатися, власне, якоюсь такою стратегією, лабораторією, а не тільки тим, як зберегти архів. Ну, от може, от названий Кропивний, щось може якось з нього виросте. Таке, я просто чисто таке практична історія. Я, може, на одну хвилинку тільки відволікалась від доповіді, бо бачила, що мала прийшла і мусила показати зубик, який випав. Це важлива історія в такому віці, так, вибачте. Але дивися, в назвах, які правильно, що зразу все поназивали, і також я бачу, що як людина практична, да, всі якісь швидкі ці зауваження пишуться в назвах папок. Бо мене молодь зараз відучає і каже, що це не можна, і все має йти через якусь там, хтось на яку систему, яка ще ж не існує. Тому я роблю так само. Єдине, що, от перша умова, щоб нічого ніде не загубилося, бо ми також працюємо, ясно, що з всякими помічниками за кордоном, випрацювати певний код, який буде маркувати всю нашу продукцію. Наприклад, у нас це ЛЕК, так, ну, всі знають, лабораторія етномузикології Київ. От, і 3 літери, в принципі, для цього вистачає навіть там, ну, позначити щось, університет, ще там щось, ну, може, 4, там, якщо ви собі будете писати ЛНМА. Та, що при кожному файлі це ж автоматично так само от воно закидається. Щоб кожна найменший папірець, бумажка, вона завжди по імені хоч буде ідентифікуватися, що це ваше. А потім навіть вже хто такий ЕК, тоді вони будуть знати, треба звернутися в ЛНМА, і там вам пояснять, що таке ЕК, а що таке НЗ. Ну, так і у нас, да, ЛЕК, і далі поїхали. Тобто, от маркер якийсь. Можливо, чи також кажуть, що варто туди включати ще назву країни, тобто починати з У, там, наприклад, і далі. Ну, щось такого типу. І наскільки я пам'ятаю, в назвах там і папок, і файлів намагаються уникати пробілів, тобто заміняють їх або нижнім підкресленням, або там рисочку, але не робити пробілів, чомусь це технологічно недобре. Ну, шкода, що я не бачу, щоб тут сидів от Баришніков, ну, Кропивний, видно, дивиться в Ютубі. Ну, ясно, що ці всі питання, які надані отак півчаса і бігом, а це, ну, чергова зустріч з практичним обговоренням. Ну, таке от. Ну, і заодно дуже добре, що провела екскурсію, тому що я то це все знаю, але боюсь, що з нашої лабораторії я одна тільки знаю, влаштований ваш архів.
Ну, бо я завжди там приїжджала, він для мене був відкритий, я бачила, що є добре, що не добре, що готове. Дуже багато там почерпнула, ясне діло. Нас Так що... недоброго нема. Нас все добре. Я жартую, дякую. Добре, на тому закінчуємо. Так, у нас є ще одне питання. Прошу, будь ласка, представтесь. Могу говорить, извиняюсь я по-русски, потому не знаю, насколько я точно все поняла, но у меня вопрос, когда все и каким каким степенем будут эти материалы опубликованы, кто и когда к ним сможет добраться, один вопрос. А второй вопрос, я не услышала в вашем представлении, как вы будете делать взаимосвязи между тем самым объектом, оцифрованным звуком, и если это есть видео еще, и если это есть тетрадка экспедиционная, вы в своей системе думаете, как сделать эту связь? Дякую. Зв'язує архівний шифр. Архівний Да. шифр є в назві Но файлу. это тот же Назві самый архивный шифр, и как они отличаются? Что совпадает в шифре? Ну, Что... наприклад, написано ЕК-40, там рисочка 1, тобто експедиція 40-ва, сеанс перший. Цей шифр буде в графічному файлі і в аудіофайлі. І ви даєте на пошуки, воно... Ну, його видає на пошукова система, вам видасть і одне, і друге. В нас вони поки що не разом, як я казала, ми дотримуємося роздільного зберігання, принаймні з основними фондами. Бо нові фонди, оці, що я казала, що нам дісталися, можливо, ми вже будемо їх архівувати всі разом в одній папочці. А стосовно першого питання, ми не ставимо на меті ні публікувати все, що в нас є, в нас більше 100. Ну, може, 120 тисяч записів зараз. Це є, ну, не потрібно і це дуже багато. Ми публікуємо окремі збірки, але ми не ставимо зараз собі на меті публікації. А доступ можна користуватися нашим архівом з некомерційною метою будь-якому досліднику, особливо тому, хто свої матеріали в нас задепонує. Я розумію, що тут величезні проблеми, авторське право, тесеє, це краще на цю тему скаже щось Андрій Вовчак або наш завідувач Юрій Рибак, але для дослідників ми відкриті. Але, ну, це відповідно треба домовлятися. Ми не так, що ми от зараз дамо всім пароль до нашої хмари, заходьте всі там рийтеся, беріть все, що вам треба. Ні, наші фонди є доступні тільки нам і керівникам хмари, хмарного Google Drive. Але ж кажу, при фізичній присутності людині в лабораторії ми можемо дати папки, можемо дати послухати. У нас є бази даних, де ви можете знайти за певним географією там потрібні матеріали. Ну так. Тобто це трошки питання не до моєї компетенції, бо права доступу до архіву це треба говорити вже з нашими, ну, керівниками. Трошки не мій рівень. Дякую. Спасибо. Дякую.